Кікбоксери віком від 7 років з'їхалися до Києва на четвертий за ліком фестиваль пам'яті Голодомору дітей України. В одному зі столичних вишів зібралися 387 учасників з 20 областей країни. Ми місті з областями розвиваємо це направлення, щоб зробити з них не тільки спортсменів, але й людей. За словами організаторів, такі турніри дуже потрібні. Вони об'єднують сильних, які в майбутньому будуть прославляти Україну на міжнародній арені. Молодіжний спорт – це саме створювальна сила в нашій країні. Це наше майбутнє. І для того, щоб ці хлопці не пили водку на вулиці, не били друг другу морду, ні, наоборот, пусть вони представляють нас на міжнародній арені, ми будемо ними гордитися, вони ще прославлять Україну. Кожен поєдинок триває 2 раунди. За цей час кікбоксери повинні нанести якомога більше точних ударів. Перемагає той, хто був лучнішим. Якщо суперник, його удар досягає цілі, значить зачитується 1 бал. А якщо удар в голову ногою, то 2 бали. З особливою цікавістю глядачі спостерігають за поєдинками дівчат та найменших. За своєю напругою їх двобої ні в чому не поступаються змаганням більш досвідчених кікбоксерів. Організатори сподіваються, у найближчому майбутньому турнір подарує Україні нових чемпіонів світу та Європи. Головне не кидати на призволяще молоде покоління. Молодежь – це фундамент нашої нації. А здорова молодежь, спортивна – це крепкий фундамент нашої нації. Змагання триватимуть 3 дні. За цей час відбудуться відбіркові поєдинки, півфінали та фінали. Сюди потраплять тільки найсильніші. Максим Щербаков, Валентин Сарук, Спорт, Правда тут.